Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Військові РФ обстріляли Нікопольський район. Є пошкодження. Апеляційний суд Дніпра скасував домашній арешт заступниці міського голови Ксенії Сушко. Придорожне кафе для військових. Вранці 20 липня РФ обстріляла Нікопольський район, повідомив речник ДСНС Дніпропетровської області Сергій Ковтонюк. Пошкоджені будівлі та житлові будинки. Також вночі росіяни тричі вдарили по Нікополю та Марганицькій громаді. Випустили майже півтора десятка снарядів. Загиблих та поранених, як повідомили в ДСНС, немає. Через обстріл пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка та машина. Вже вранці ворог обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Там понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та 4 приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак. У Дніпрі затримали посадовицю «Укрзалізниці», яку підозрюють у підготовці ударів Росії по логістичних шляхах Сил оборони, повідомляють у СБУ. За даними слідства, жінка збирала розвіддані про місця базування українських військових на території Дніпропетровщини. Російські військові залучили її до співпраці ще на початку 2023 року. Підозрювані загрожують до 8 років позбавлення волі. У Дніпрі судитимуть колишнього настоятеля храму УПЦ, повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, упродовж тривалого часу священик розбещував своїх доньок 12 і 13 років та фільмував все на камеру. Його затримали у квітні 2023 року. Наразі настоятель перебуває під вартою. Правоохоронці вилучили дітей та на тимчасовий термін передали хрещеній матері. Обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі. 20 липня заступниці міського голови Дніпра Ксенії Сушко в Дніпровському апеляційному суді скасували домашній арешт. За інформацією правоохоронців, її та ще одну посадовицю підозрюють у закупівлі меблів для навчальних закладів зі збитками для бюджету на 3 мільйони гривень. Гроші на придбання виділили в рамках держпрограми «Нова українська школа». Та застосувати до підозрюваного за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України Сушко Ксенії Анатоліївни запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання прибувати до визначеної службової особи за викликом, не відлучатися з населеного пункту, якому вона зареєстрована, та повідомляти слідчого прокурора про можливу зміну свого місця проживання та або місця роботи. Наразі після отримання повного тексту ухвали Дніпровського апеляційного суду, оскільки було зачитано лише вступну та резолютивну частину, сторона обвинувачення її вивчить та будуть приймати відповідні рішення. Наразі досудове розслідування триває, проводяться слідчо-розшукові дії в вказаному кримінальному провадженні. Повний текст ухвали Дніпровського апеляційного суду щодо цієї справи оприлюднять 25 липня. За інформацією МВС України Ксенії Сушко, інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Їй загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі та права обіймати певні посади. Коментувати рішення суду Ксенія Сушко відмовилася. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро. У Дніпрі працює онлайн-сервіс збронювання місць на кладовищі. За словами директора КП «Цифрова трансформація і автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро» Артема Трепезнікова, в Україні таку послугу запроваджують вперше. Ну, можливість завжди – це добре. Будь-яка можливість – це добре. Раніше ставили лавочки і займали місце. Тому, ну, це хай займаються реальними проблемами. Сайт працює у тестовому режимі, однак, за словами Артема Трапезнікова, вже зараз люди можуть скористатися послугою. Розповідає, якщо людина оплатила бронювання, але не використала місце на кладовищі, то гроші не повернуть, їх направлять до міського бюджету. Тому нам важливо, щоб ця процедура перейшла в онлайн. Тому що, по-перше, це зменшує кількість людей, які можуть робити якісь помилки. По-друге, людина, яка панікує, вона може потрапити на шарлатанів, які просто-напросто роздінуть цю людину для поховання своєї рідної людини. І по-третє, якщо це все буде робитися в онлайн, це все відслідковується, і корупційна складова цього питання, вона набагато-набагато зменшується. Заздалегідь забронювати місце на кладовищі, каже представниця управління реєстрації активів цивільного стану Наталія Онбиш, не можна. Кожного дня там доступне приблизно 20 місць на кладовищі. Там можна по карті вибрати саме місце, ряд і на ваш
на ваше бажання. Трошки люди не зрозуміли те, що можна бронювати місця не наперед, а можна бронювати місця тільки для людей, які вже померли. Вартість послуги з бронювання місця на цвинтарі, за інформацією Артема Трапезнікова, 2605 гривень. Не думаю, що це занадто дорого. Ну, якщо є можливості, ну, треба про все задумуватися. Бо зараз, такий час, то нічого не здивувало. Якщо потрібно, то можна й бронювати. Наразі забронювати місце можна на кладовищі у Новокодацькому районі. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. Майже півроку тягнеться в Дніпрі конфлікт навколо стадіону «Авангард» на житломасиві Придніпровській. Активістка Ольга Орєхова розповідає, місцеві жителі хочуть, аби Дніпровська міська рада скасувала рішення про приватизацію цього об'єкту, яке прийняли на сесії 24 травня, та реконструювала його. Це питання мали розглянути на засіданні 19 липня. Напередодні, каже Ольга Орєхова, питання скасування приватизації розглядали на Погоджувальній раді. Олександр Санжар сказав, що «Авангард», приватизація стадіону «Авангард» скасована. Ми перевірили пункти в порядку денному і саме рішення. Чекаємо зараз вже офіційного саме прийняття рішення з підписом Бориса Філатова. І на даний етап, на даному етапі ми, звичайно, що ми задоволені. Голова правління ГО «Платформа громадський контроль» Денис Селін каже, розгляд об'єктів, викреслених з переліку тих, що підлягають приватизації, можуть винести на іншу сесію. Чоловік розповідає, в цьому питанні мають розібратися правоохоронці. Це відповідальність міської влади. Вони можуть вкласти кошти, щоб обладнати те поле, щоб люди могли їм користуватися. Я кажу, що в подальшому, а не варіант, що під час війни ми віддаємо стадіони і так далі. Тобто в приватні руки, тоді не зовсім зрозуміло, за що ми платимо податки. Ми надіслали інформаційний запит до Дніпровської міської ради з питанням, чи планують розглянути на наступній сесії оприлюднений документ на їхній офіційній сторінці. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро. Такими каструлями варимо борщі, так. 6 відер. 6 відер? Так. Да. Це таких каструль за день буває 7-10. Якщо дуже багато людей, то й 10 варимо. Круглосуточно топимо. Печки не духають у нас. Вибрали і далі топимо. Та сторожа є. Що охороняють нас ночі. І ми топлять вони, що вибирають. Хоч там дрова рубають. Пирожки і блинчики сьогодні дівчата готували. Олів'єшку робили. Ну, різне. Кожен день щось різне. Які продукти в нас є, то ми з тих продуктів намагаємося приготувати. Так, не пустий стіл був, а так, як хлопці кажуть, як на свадьбі. На весіллі, так? Ми особисто ми вдячні за те, що ми можемо поїсти, видохнути. Тут оазис маленький, теплий. Нас гостинно зустрічають, чи з пораненими, чи самі. Дуже смачно. Відношення дуже гарне. Як вдома побували. Великим дякую, велике спасибі. Таких місць потрібно більше. Іншого виходу нема. Треба працювати, треба робити, треба допомагати, бо це наші хлопці, це наші захисники. І коли вони посміхаються, обнімають тебе, тут цілують, то це того варте. Дівчатка тут і плакали наші, а ми ще скором і швидкі допомоги заїжджають з пораненими. Уже за цей півтора року вже більш возмужали всі. А перші дні погодували, заходять, плачуть. У нас дві сушильних машинки, дві пральних машинки, баки. Так що тепер будемо вже у нас і пральня тут буде, не тільки їдальня. І ще залишились душі. Хочемо це так і зробити душ, щоб можна було ним купатися. Бо теж просять, ведеш додому, бо жалко. Хліба, сметани, молочки, майонеза і ковбас. Цього у нас взагалі немає. Ми самі купуємо, це дуже, звісно, дорого, але викручуємося. То будемо дякувати за співпрацю, якщо до нас доєднаються
які волонтери будуть надалі нам допомагати. Все, гарного дня. В Київщині почалася примусова евакуація дітей із трьох прикордонних сіл Вовчанської громади. Волонтери вивезли 11 дітей із батьками, розповів Суспільному керівник відділу евакуації координаційного гуманітарного центру Олег Іванов. У мене було таке враження, що ми були останньою тою каплею, яка їх замотивувала виїхати. Вони майже ніхто не казав, не сперечався з нами, не спорив нічого. От вони погоджувались дуже швидко відносно. Була ситуація з тим, що людей просто в списку вони є під евакуацію, але по факту їх там не було. Або навпаки, вони в списках вже виїхали, а по факту вони є в населеному пункті. За словами керівника відділу евакуації, ще 11 людей, серед яких діти, виїхали до рідних сьогодні самі. Під час роботи волонтерів росіяни розвідували територію з допомогою безпілотників. Обстріли почалися через кілька хвилин після того, як евакуація завершилася, каже Іванов. Рішення про примусову евакуацію дітей із 9 населених пунктів Вовчанської громади минулого тижня ухвалила Рада оборони області, каже начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Це не евакуація у прямому сенсі цього слова, як ми звикли це бачити. Автобуси, черги, сім'ї, велика кількість людей, велика скупченість людей. Це індивідуальна робота з кожною сім'єю, вона вже проводиться. Віддати дитину не можна. Обов'язково, як мінімум, один із батьків має з нею відповідно виїхати. Зазвичай, за нашим досвідом, виїжджає вся сім'я. Керівник відділу евакуації Олег Іванов каже, залишається вивезти з Вовчанської громади ще близько 150 дітей. Дмитро Гребінник і Антон Каліта, Суспільне новини, Харків. Дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.